Укроборонпром відвантажив Збройним силам України партію нових артилерійських 122 мм снарядів. Державний концерн у кооперації із неназваною країною Івнічно-Атлантичного альянсу налагодив виробництво боєприпасів за кордоном. Це вже третій вид озброєння після мінометної 120-мм міни та танкового 125-мм снаряду, який виготовляється за українською технологією та із залученням українських військопрофільних фахівців на закордонних потужностях.